Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Sharkus. І сьогодні я вам розкажу, як ви зможете дуже просто заробляти гроші в інтернеті на криптовалюті. Надпростесенький сайт. Все, що вам буде потрібно зробити, це просто кожного разу заходити, проходити капчу і вам за це будуть платити гроші. Друзі, вам будуть платити криптовалюті, тому кому цікаво ось таке відео і взагалі заробіток на криптовалюті, ставте лайк і дивіться це відео від початку до кінця. Ми будемо переходити до нашого сайту, друзі, перед тим, як ми перейдемо, якщо ви не підписані на мій ютуб-канал, обов'язково підписуйтесь. Натискати на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. І також в цьому відео я вам розкажу головний секрет, як заробляти на своєму хобі. Тому обов'язково не промотуйте відео, щоб дізнатися ось такий, скажімо так, секрет від мене, як заробляти на своєму хобі гроші. Ну що ж, ми переходимо до нашого сайту. Ось такий простесенький сайт, друзі. Це є гаманець. Дивіться, ми ще до сайту не перейшли, але це є такий гаманець CoffeeSetPay, де тут є різноманітні ось такі монетки, тут можна заробляти, тут можна торгувати криптовалютою. І бачимо, що тут є різноманітні гаманці, як є Dogecoin, Tron, далі, що це є ще, Zcash, ну дуже багато ось такої криптовалюти, ось. І все, що нам потрібно зробити, це тут зареєструватись для того, щоб заробляти на нашому наступному сайті. Точніше, це є гаманець, а ми будемо заробляти на сайті, який зараз я вам покажу. Ссилочку на даний гаманець FaucetPay я залишаю в описі, а ми переходимо до нашого сайту. Зараз я розкажу, як тут заробляти гроші. Також ось такий простесенький сайт, друзі, бачимо, ссилочка також буде в описі. Все, що мені потрібно зробити, це вставити свій адрес. Де взяти ось такий адрес? Адрес потрібно взяти Dogecoin. Тобто ми будемо тут заробляти Dogecoin, абсолютно без наших вкладень. І все, що нам потрібно буде зробити, це нажати на одну вкладочку. Нам потрібно знайти Dogecoin. Давайте я знайду. Ага, ось він, Dogecoin. Я просто нажав, і він автоматично скопійовується. Далі я переходжу сюди. Бачимо, що вибиває реклама. Знову ж таки вибиває реклама. Вибиває реклама через те, що даний сайт на цьому також заробляє гроші. Я вертаюсь назад. Ну ось мені вийшло вставити. Далі я нажимаю, що я не робот. Мені потрібно пройти капчу, далі я нажимаю на велосипеди. Так, ось так, нажимаємо далі, знову ж таки велосипеди. Є, нажимаємо готово, і тепер нажимаємо на ось цю синю вкладочку. Бачимо, що мені нарахувалися гроші, друзі, і в мене залишилось ще ось таких, як бачимо, нажимань 999. Тобто ви можете нажати на 999 раз на ось таку капчу, нажати на ось цю кнопочку, і нам за це нарахують наші Dogecoin. Ось так все, друзі, дуже просто. Давайте я перейду на FaucetPay зараз за гаманець і покажу, ось вони, мої Dogecoin. Тобто вони кожного разу, друзі, зразу ж таки нараховуються на мій FaucetPay гаманець і нікуди вони не пропадають. Ви зразу їх можете вивести, наприклад, на біржу Binance або на любу біржу, якою ви користуєтесь, чи на любий криптогаманець, який у вас є. Це може бути як Trust Wallet, любий інший гаманець, який у вас є на вашому телефоні чи на вашому комп'ютері, ви можете ось такі вже Dogecoin виводити. Звичайно, що 0.025 там ось таких Dogecoin тисячних ось цих ви зараз не виведете, але якщо у вас буде там один Dogecoin чи певна кількість Dogecoin, це не тільки Dogecoin, це може бути Ethereum, ви зараз можете ось ці Dogecoin обміняти, наприклад, на Bitcoin Cash чи на Tron і так далі. Тобто ви розумієте, на даному FaucetPay гаманцю ви можете і торгувати, бачимо, є вкладочка Trade. Ви можете торгувати, ви можете брати кредитне плече, так само як на Binance. Все це ви можете використовувати. Але за допомогою ось такого FaucetPay гаманця ви можете заробляти гроші на даному сайті. Все тут, друзі, дуже просто. Перейшли, нажали на ось таку вкладочку і нажали отримати наші Dogecoin. Все, друзі, кожного разу приходите і забираєте ось такі свої Dogecoin. Це без вкладень. Ви ніякі гроші не втрачаєте і так далі. Ну, так як я і казав, друзі, що в цьому відео розкажу, як заробляти на своєму хобі. Зараз я лежу на своєму ліжку, просто підключив якийсь дешевий мікрофон з AliExpress під лічку. І все, я записую відео, розказую вам, як заробляти гроші в інтернеті. І на цьому я заробляю гроші. Якщо ви ще не бачили, скільки я заробляю гроші на своєму YouTube-каналі, ну і зараз я скажу вам наперед, там плюс-мінус $300 в місяць мені виходить заробляти. Те, що в мене ще є сайт і так далі, все це набігає в середньому мені там $600-500 в місяць. Якщо ви хочете займатися своєю любимою справою, ну, можливо, ви вмієте щось ремонтувати, можливо, ви якийсь спортсмен, чи ви вчитель, який щось може
комусь розказати і показати якийсь майстер-клас. Записуйте все це на YouTube, викладайте. Звичайно, що перший місяць, перший рік, можливо, навіть когось перших 2-3 роки не буде ніякого заробітку з YouTube. Але, друзі, в мене так само цього всього не було. Я просто знімав відео, ніякої монетизації не було. Звичайно, що були такі моменти, коли все хотілося закрити, все хотілося залишити і не було ніякої перспективи, але в кінці кінців не здався і зараз в мене є ось такий пасивний дохід. Ну як пасивний, я не можу сказати, що пасивний, тому що я кожного разу записую відео, розказую вам, як заробляти гроші в інтернеті, плюс я під такими відео залишаю свої реферальні ссылки і не скажу, що там мільйони гривень і навіть не скажу, що тисячі гривень, але все одно деколи там капне якийсь долар, там 200 гривень, 300 гривень, ось. І все одно якийсь ось такий бонус приходить, і це приємно, тому що працюєш над цим, і є якась винагорода. Тому, друзі, знімайте свої відео на YouTube, працюйте над собою, читайте книжки, вдосконалюйтесь, і все у вас вийде. Не кажіть, що у вас нічого не виходить. Я раніше просто мріяв заробляти, наприклад, хоча б 300 доларів свого YouTube-каналу. Чесно, я навіть не вірю, що в мене це вийде. Зараз це реальність, і я вже підняв більшу планку, я вже хочу заробляти хоча б 1000 доларів зі свого YouTube-каналу, розвиваюся. Я буду зараз створювати свої нові YouTube-канали, буду вести їх українською мовою. Також запишу про це відео, розкажу, які в мене плани, хочу розвивати український YouTube. І, звичайно, що хочу, щоб це призвело до мого більшого заробітку в інтернеті. Ось так, я, друзі, не знаю, дав я вам мотивацію, можливо, когось і знервував і так далі, тому що є такі люди, які пишуть, що я всіх обманюю, і взагалі всі люди в інтернеті обманюють, якісь там ці інфоцигани і так далі. Не знаю, це ваше право, думайте як хочете. Я нікого не заставляю робити то чи інше. Ви думаєте тільки своєю головою, тому що гроші втрачаєте ви, не я, і заробляєте гроші також ви, а не я, і тому подібне. Тому я буду завершувати, друзі, дякую вам, що ви дивитесь мене, ставите лайки, ділитесь цим відео з друзями. Це максимально круто, коли я заходжу, бачу нових підписників, бачу позитивні коментарі. Це дає сили зранку вставати, записувати якісь класні відео, шукати якісь класні схеми заробітку в інтернеті, для того, щоб ви могли заробляти гроші в інтернеті разом зі мною. Всім пока, друзі, до наступного відео.